Це ДЗК на виживання. Гра, в якій учаснику потрібно загадати відповідь, а іншим розсмішити його своїм питанням. Якщо учасник засміявся, він випиває одну з 35 чарок, в котрій гарячий коктейль. Але є один нюанс. В 5 випадкових чарках чисто ган. Ну що, Жень, народ, починай. Давай оце там розвиток, самовдосконалення. Пам-пам-пам-пам-пам. Ні-ні-ні, вже по-іншому. Деградація. Деградація. Довіра, дружба. Ти розумієш, типу, перше, куди я прийшов фактично, після того, як закрив подкаст-терапію, це в проєкт, де я буду зараз бухати. Ні, а прикинь, такі... типа, Жень, як справи? У мене все нормально. Ні, а в і в тіктоці оці матежі, що стало з Женєю після того, як подкаст-терапія закрилася? Коля, прибери рекламу Моршинської. Моршинська, зв'яжіться зі мною. Або я скажу, що це така хуйня. Фу, єба. Дай, дай, дай глоточок. Де, блядь, бомбосон нахуй? Що, народ, за ДЗК на виживання ми починаємо. Ваші оплески. Дякую, дякую, дякую. Чого ми сьогодні такі веселі, дякую, радісні? 4 роки каналу. Це не одна дата, завдяки якій ми сьогодні зібрались. Ще у одної людини сьогодні сережка в носі. Ще у Миколи день народження. Дякую, дякую. І день народження Миколи, день народження Миколи, день народження Миколи, день народження Миколи. Дайте палку. Микола, день народження Миколи. Це тобі від цих квіточок, підписниць. Дякую. Дякую. Нашого каналу. Микола, да. А ще? Почали з подарунків? Ну, як інакше? Ні, ну день народження. Я просто побачив цей подарунок, і я вирішив, ну я не можу не купити цей подарунок для Миколи. Опа. Це з Укрзалізниці стакани. А покажи, покажи. Ну як не купити? Блін, ну я сьогодні за вас буду пити отак от. А може Миколі нальємо такий стаканчик? А давайте у Миколи штрафні отакі будуть. О! А що це ти несеш, Валентин? Я несу найкращий напій в світі. А вже другий сезон, це, мабуть, навіть третій сезон ДЗК на виживання. Третій сезон ДЗК на виживання. І взагалі хотілося б подякувати. За 4 роки в нас з'явився чудовий партнер Оквайн і ДМФ, які постійно підтримують зйомки ДЗК на виживання. До речі, інформація, яку сьогодні нам озвучили. Ви знаєте, що в Україні ДМФ по продажах Україна на 3-му місці в світі. Я це робимо ми з вами, ми творимо історію! Попереду нас тільки хто? USA і Китай, бо там багато людей, а ми одразу треті. Це не точна інформація. А, так ви ж подарунки подарили. Я вже подарував. Так, я подарував. Я кулькою обійшовся. Микол. Гарне слово, іноді краще, ніж подарунок, якщо що. Микол, хоч я тобі вірш розкажу? Фізичний. Давай. Вірш. Хочу вірш. Вірш або не вірш? Який же йому розказати вірш? Серйозний чи... Про дружбу. Ладно, вибач, давай. Я їх забув всі. Давай, який ти вважаєш зараз? Кохай, бо час тебе не жде, він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле і молоде. Кохай, бо в старості кохають тільки очі. А тепер можеш замінити для того, щоб кохай набухай. Дуже і буде дякую. Це Костенко? Це Костенко? Це Костенко. Ні, мені здається, це Кравчук. Ну, сьогодні у тебе день народження, це Кравчук. Добре, Микола, дуже дякую. Микола, і ще отакий той подарунок. Це не знаю. Для квіточки. Все, я хочу випити за вас, за всіх підписників. Я, до речі, не пропустив жодного випуску за всі 4 роки. Нема випуску, де мене немає. Не було такого. Давайте запрацюйте з Миколою. Тобто, я до чого? Я не те, що я такий пиздатий, а типу я з каналом з першої до останньої хвилини, і так і буде далі. І дякую вам, що ми оце все творимо. Дякую підписникам, що ми все це творимо. І за всіх вас і нас. Ура! Ура! Сказав. Ура! Ну, да. Микола, ми, до речі, хотіли з тобою цього...
Ми, до речі, хотіли з тобою з цього приводу поговорити. Ти за 4 роки не пропустив жодного відео. Да. Не хотів би. Ну, може, зараз пропущу. Я не можу з цих квітків, в нього наче каламбурна ідея загорілася на голові. ДЗК на виживання. Не забули, як грати, хлопці? Я трошки вже цей і ось. У нас за традицією гість. Він загадує першу відповідь. І ми погнали далі. І ти... хто його розсмішив, той випиває. Той випиває. Ну, давайте, буду вам підігрувати. Поїхали, придумав. Що ти робиш в суботу? Стар... Старий друг краще нових двох. Ви не передумали пересадку двох пенісів робити? Старий друг краще нових двох. Просто, Жень, ну класно, що ти так підставився, але ж лізе тільки одна тема просто. Круто, що ти повернув передачу, але чи не здається, що Маслюк трохи не так круто говорить, як Спартак? Старий друг краще нових двох. Подкаст-терапія з Маслюком. Це ж, блядь, так а що? Так а що? А проблема, типа, питання. Хлопці, в мене хлопець мене пиздить, що робить? Так а що? Нормально, це Христа. Це для грибників буде цікаво, напевно. Бля, хорош. Це я сприймаю як подарунок. Будь ласка. І оце сприймаю як подарунок. Так, оце. За вас, хлопці. Ну, ми так бачимо, щоб ти перший випив. А, я буду пити за кожного в залі. Як вас звати? Лєра. Да. За Олену. За Олену. О. Лєра. А він почув. Вибачте. За Олеру. Лєра. За Олену. Є Олена в залі. За тебе. Да. Я взагалі-то Лєра. Блін, це краще, день народження. Щоб пішли, подивимось, як жінки дітей рожають. Блін, це краще, день народження. Який отака екскурсія. Син, з днем народження. Подобається, що я тебе син називаю? Блін, це краще, день народження. Син, я змив за собою. Ахуєнно! За 29 років! Навіть з Йоршиком, бать! Тільки це з Йоршиком в цьому, на вулиці туалет, дирки. Це краще, де дороджує. Так, ну я відпускаю. Відпускаю. Бо гарні жарти вже йдуть, то я відпускаю. А без них, без... Чому хлопець? Блядь, я тільки зараз зрозумію, я ж його ніде стану. Дістанеш. Я клянусь тобі, ти дістанеш. Диви. Я клянусь, в цьому випуску ти дістанеш. Добре. Микола, нас 4 людини, ми складаємо отак і тебе просто. Клас. Валентин. Так, да, з задоволенням. Лєр. За Марину. За присутніх тут Євгенів. То давайте ми йому все-таки, ну, може, намалюємо ці брови, бо що, я не знаю. Красава! А я її до півтретьої пікна, бля, очі завертала. Красава! Вибачте, реально можна бабушці отак челюсть вставити, в сок буде? Можете продемонструвати, як вона сміятись буде теоретично? Красава! Зараз я вам пальчик в попку вставлю, просто перевіряємо реакцію вашу. Опс. Дуже дивна у вас реакція! Красава! Я сміявся. Я тільки що сміявся, так? Да? Ой, сідер і напиваюсь. Це ні. А скільки у нас сьогодні? Шість пальчиків. Да. Бо у нас скільки? У нас 6 пальців. Як у нормальної здорової людини. Руслан є в залі? А Руслана? А Лежичко? Ладно. Олександр є в залі? За тебе, Олександр. Є Руслана Лежачко. Вибачте. Клас, за що ти вибачаєш? За що ти вибачаєш? Це ЕДР, це можна все, що завгодно. Ми сьогодні крейзі. Ти петух. Добре? Микола, тобі нова пошта від Пікалова. Цікаво, що там розпаковує.
Вам треба подорослішати. Вам треба подорослішати. Многочлен. Ти просто так смішно розірвався перед цим. Ти реально засміявся з мого члена, так? Ні, це акторство. Сосюра. Та ні, я, блядь, розірвався. А я перший раз на виживання оце. Серйозно? З дебютом Романа. З дебютом? Да, загадав. Who let the dog out? Помаленько, не все зразу. А скажіть, будь ласка, як ви дійшли до того, щоб стати актором косплею Чевуріна? Помаленько, не все зразу. Він зараз грає оцю твою відповідь. Красава! Краса! Ну, похоже, ну що? Папа, я ж їв всю зразу. Помаленько, не все зразу. Як би ти мене підбадьорив, враховуючи, що це моя перша відповідь на ДЗК на виживання? Помаленько, не все зразу. Блін, ти так щиро це сказав. Як і ти з мого члена посміявся. Чесно, я посміявся, Женя. Випивай. Ти маєш випити, повір, це круто. Ти маєш. Спробуй, це спробуй. Також моє перше ДЗК на виживання. До речі, хто хоче... О, перше ДЗК на виживання для Євгенії. А якщо хтось хоче теж вперше зіграти в ДЗК на виживання, можете зайти в Оквайн, обрати там будь-який смак ДМФ. Окрім, і ще там є закусочки різні. Окрім ДМФ і різних алкогольних напоїв, що завгодно, можете сирочок, знайти. Сирочок, кобаска. О, оце. Все. Я, а в п'ятницю і бастурма, ще й знижки. І бастурбачко, все. Горішки всякі. Чи ні? Дякую, що додав рекламу трошки собі. Бастурма і бастурбатька. Коротше, зайдіть в Оквайн, там класно. І п'ятниця, знижечки тепер в Оквайні, завжди. А ви знаєте, що сьогодні ДЗК на виживання – це днюха Зирянова Колі на виживання. Днюха Зирянова Колі. Ну це тост. Такий скрембл. Є. А оце рубашка, чи може означати, що підер? Господи, дякую тобі! Микола кожного дня зранку такого. Господи, дякую тобі! Наступна зупинка – Лавра. Господи, дякую тобі! Там собака анілорак насилують. Господи, дякую тобі! Лорак. Собака насилується. Іменно лапкою. Ти чув? На вихідних марафон дізель-шоу буде. Всі випуски від початку до кінця. Просто отак от. В четверг починають, в воскресенье. Ні, не заканчують. Ще тиждень іде, прикинь. Господи, дякую тобі. Ладно, ладно, Жек, ладно, ладно, ладно. Хуй з ним. На тобі. Ось диплом. Господи, дякую тобі. Во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса, тач. Господи, дякую тобі. О, вітаю, Валентин, у тебе... Єба! А чого? Вау! Господи, дякую тобі. Анекдот. Хочете анекдот? Ні. Ні. Я перший раз в житті побачив, коли людина питає, анекдот хочете, і кажуть ні, і вона зупиняється. Я такого в житті не бачив. Бо людина, яка хоче сказати анекдот, вона заточена на нього до кінця. Угу. Валік, а ти вже грав в анекдоту 2? Вау, кул! Блін, ну це як я зламався, в мене комп'ютер не працює, оцей, що продуває комп'ютер. Р там в кінці, Р. Кулер? Вау, кулер! Там не насклалось трошки. Валік, я залетіла. Вау! Кул! Валентин, десь тут щось в мене вискочило, але вже сходить. Вау!
вау, кул! А як звати сина Вілкула? Ні, це він так контрстрайки підписується. Вілкул. Олександр, вау, кул! Політичні жарти. Микола, Микола п'є, давайте. Політичні жарти за Дмитра. Да. Який класний китайський Apple Watch. Така якісна підробка. Ви не проходите. Та я вже, блядь, був тут. Ви не проходите. Привіт, Коля, ми твої геморойні узли. Ви ж, сини, як не проходите? Що ж з вами робить, блядь? Ну, якщо смішно, то смішно. Тут не треба шукати... А підтекста? Може, ну, сміх, тому що щось, ну, стосується людини? Ні, просто посміявся. Ні, я, до речі, нещодавно... Була класна історія, розказати вам? Розкажи нам, будь ласка. Про геморой? Я нещодавно став чоловіком. Я ходив до проктолога. Ось. Як українською буде? Проктолог? А що? Вау, кул! А як українською? Проктолог? Ну, я ж так і сказав. Задолог. Задолог. Дубцолог. Дулітолог. Ось. І просто така інформація. Проктолог, правда. Я ж до чого готувався. Ну, мені Валентин нашифрував мене, що там, ну, блядь, він засунув палець в жопу, це піздець. Головне, щоб тобі не сподобалось. Піздець, як класно. Да. Давай до кінця. Головне, щоб тобі не сподобалось, як мені, бо це вже... Коротше, я готувався до пальчика в дубку, а мені, ну, просто засунули камеру в сраку. Sony? Є відео? А відео є. Відео на Патреоні. Сказати, що я ухуїв. І він такий, ну нові методи, ну хто, як? Ні, ну що така камера? Ну, якась це маленька... надувна коло таке. Ну так? ні. Від оце... кого це? Може комусь і об'єктив прав. Просто коло в певний момент дивиться, там такий тіп вилазить. Оце, який на випускний знімають, знаєш? Я тут познімаю. Ну коротше, якусь маленьку камеру засунули в дубці. Та що, я думаю, що ширик, широкоформатний. Та що маленька ти теж, припідняєшся. І саме найгірше, що коли я встав, він каже, ось дивись, у тебе отут. Я такий, нахуя я должен, це ж твоя робота, і я оце роздивлявся. Так це ж твоя жопа. Ну я б не хотів знати прям складові. Добре, все, самі дивіться. Микола просто прийшов на колоноскопію, каже, ви перевірте, ну нічого мені не кажіть взагалі, я чисто не хочу нічого знати просто. Я хочу перевірити процедуру, як вона проходить. Будьте обережні, бо камера в дубці – то вже перший крок. А дубця в камері? А дубця в камері. Є. Які чолов'яга, які, яка сталева мишця! Ви звідки таки? Це природа чи хімія? Вау! Сука, Слава плюс йомнувся. Аж холодок по спині пішов. А це така нова мода на морозиво присідати? Аж холодок по спині пішов. Герта, ти чуєш, як тебе Кай їбе? Герта. Герда. Герта. Це українською. Це українська герта. Аж холодок по спині пішов. Так і думав. Прикинь, у 2019-му вибори президента виграє Смішко. Аж холодок по спині пішов. Прикинь, виграє Ляшко. Аж холодок по спині пішов. А помниш, ти розказував, як тобі Сніжна Королева анелінгу зробила? Аж холодок по спині пішов. А пам'ятаєш, як тобі Саб-Зіро пальчик в жопку? Аж холодок по спині. А пам'ятаєш, як ти мамонт з літнікового періоду загрів у тарабанів? Аж холодок по спині пішов. А пам'ятаєш, як 12 місяців січень тебе тарабанив? Є якісь претензії, чи що? А пам'ятаєш, як батя приніс 3 мушкетера морожене? І тарабанить.
Дюма, Дюма. Ви ж просто взяли цей ход, да, і... Просто довели до того, що просто батя приніс морозиво, бо воно холодне. Ви зовсім... Я хоч якось згадав там якісь твори, там казки. А морозиво три мушкетера для холодка тобі не достатньо. Андрій, будь ласка. За ваше здоров'я п'ю, своє пропиваю. А треба сказати, що ми ж п'ємо не просто так, да? Ми щось ще гарне робимо. До речі, за цей випуск ми передаємо 100 тисяч гривень. 50 тисяч гривень на фонд «Повернись живим» і 50 тисяч гривень... ОЗСП «Азов» теж в них збори так, постійно. Так, в них є збір, 50 тисяч гривень ми передаємо їм. І взагалі, давайте підтримувати армію, допомагати і не забувати, що війна продовжується, не дивлячись на те, що інколи можна відволікатися. Що, погнали далі? Да. Да, є. Ну, тобі ще не набридло такого рис, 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 та я... Для нього в новинку. Щось нове почув. Пара-вара-пі, па-па-паро. Що, Андрюшка, два морозива зараз по йогурту і, блядь, бум-бу-рум-ба. Пара-вара-пі, па-па-паро. Бурле-бурле-бурле-бурле-бурле. I'm a skatman. Пара-вара-пі, па-па-паро. Ідеальний трек, щоб піти з сім'ї, на твою думку. Піджак в діло! А, пора, пора! І це батько сина питає. Сина! У тебе вінам п'є? Так, і такий, плей, до побачення. А як там наспіває? Пара-пара-пі, па-па-пара. Знаєш, як музика для секса є? О, чистий. О, чистий. О, це вже, можна казати, і до побачення скоро буде. А який сьогодні ДМФ у нас? Ананас. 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 Ананас тато забив. Гарно, гарно. Який гарний день. Круто, скажи. Бау. Офіціальне обличчя Оквайна. Зафіксуйте. Єбай! Оквайн! Ні, ну просто всі кажуть, невже там 30 грам, а ви таке обличчя. Просто коли ти п'єш таке приємне змішане, різке незмішане, воно отак трошки буде рано. Є трохи по шарам. Да. Микола! Да. Реально завтичує трошки. Да. Бери, може, хоча б там, я не знаю, того Мауглі дві сторінки почитай, бо забудеш за літо. А я тоді в школі хворів. Микола, а ти про фемінізм геть нічого не знаєш? Я тоді в школі хворів просто. А чого в тебе нема фотки оце з мавпочкою, з попугаєм, блядь? Хіба що це за школа у вас була? Ні, була, тільки в садочку, мені здається. А я тоді в школі хворів. Пам'ятаєш, коли тобі батьки сказали, хулі ти у нас в хаті кашляєш? Хворів в школі. Просто в школі хворів. І вони такі, може ти з'їбишся зі своєю корією, блядь. Десь в спортзалі ночував. Валентин. Було? Було? Да. Швиденько. Клас. За вас. Вибачте, а давайте з наступного цього кожен тост мені. Бо в мене день народження. Тільки ось. Тобі всі тости. Будь ласка. Навіть можна погані. Душніла на дигр, типа. А, я звідячка. А давайте. А я, блядь, навіщо. Ви на весілітті. А я навіщо піцу з Доміна замовляв. Ну що, Валентин. Бо, чесно. Домінус, візьміть в мене рекламу, бо я скажу, що у вас не піца, а хуйня. Оце ваше. Пепероні Візлі. Загадав? З приводу вашого прохання щодо усиновлення, на жаль, ми не видаємо гомосексуальним парам дітей. Олексій, виклич. Коля через 2 години. Дуже схоже. Таксі виклич. Я сміявся. Да. Клас. Сміявся. З дебютом? Давай, давай. Не дебют, а вже друга. А друга, вибач. Друга. Так. Друга за друга, друга за друга, друга за друга. За друга, за друга. Скажи, кажи, кажи. Микола! Ні, не ковтай, не ковтай, покажи нам, покажи нам.
Кофта і дивись в очі Валіку, давай. Ні, це була мініатюра робка і колишня, знаєш? Сором'язлива. Сором'язлива, приблизно. Микола, будь здоровий. Є. Клопотенко! А, це ви, кучерявий дебіл, із мама хохотала. А у когось є дискета? У масонів. Але ви ж, я просто відповів, я навіть не грав. Я просто... Я маю дуже класних 125 мегабайт даних. Дуже круті. Ну це, блядь, тобі десь 50 дискет понадобиться. Андрюха за мене відповів, зрозумів. По ділу. А, Жень, нарешті вдалося сфоткати твій пісюн. Перекинуть фоточку. А в когось є дискет? Микола. Давай якийсь корейський народний. Корейський, корейський. Коли роса на світанку сходить, то вона сходить просто так, а не для того, щоб когось радувати. Тому живи просто так, а не для того, щоб когось радувати. Ахуїть. Ні. Це окей. Більше, ніж в хоку. А, ну, якщо чесно, я це придумав тільки що. Я вибачаюся, ви не розглядали на ваших підкастах тему самозакоханості, бо там я Нович, я Нович, я Нович, я Нович. А про людей, ми, вони, ти склоняння знаєш чи ні? Подержи. На годиннику 20:23. Їбать, так вийобуватись напульсником з коноплею, ну це ти. Напульсник з коноплею, блядь. А реально зараз 20:23? Ні. Реально. Жесть, а в мене не годинник. У мене браслет Азовсталь. Як це? Я не розумію. Як це, блядь? Але в тебе диви, як тінь від волосся падає. Та він подивився моє Apple Watch нової серії. Apple Watch, напишіть мені. Оля, то вони ж кажу, пишуть що постійно, це така щось приходить на них. Вони тобі пишуть, треба порухатись. Щас більше активності. Та. Ну, що, ладно, давайте вип'ємо, щоб в новому році всі тривоги і незгоди, і щоб наше щастя з вами, і взагалі, щоб ми були всі щасливі, здорові. Янович, блядь, за тебе нагодь. Давай, за новим. Рома, на годиннику 20:23. Ну, типу, що я раніше часу. Я зрозумів, я ж тобі підігравав, типу. Він досі не зізнався, що він Олександр А. На годиннику. 20:23. Завтра, чекайте, в 13:13 на моєму телеграм-каналі я скину щось особливе. На годиннику 20:23. Пожалуйста, ваш чистоган, Андрюш. Тосту не було, бляха. Вилий назад. О, він вилив. Там якийсь клапан закривається. Микола, я хочу випити за дружбу. Бо кожен з нас, хто сидить тут, знає, що дружба буває різна. А я хочу. Щоб, ну, ти знав лише справжню дружбу. За справжню дружбу. За справжню дружбу. Добре. За тебе, Микола. З днем народження. Як мінімум, я знаю ваше ім'я. Мені вже приємно з цього. Хоча... Ну, як якщо виявиться, що він не Андрій, ми охуєм чи ні? Я думаю, що ні, ми всі такі, блядь, я так і знав. Сука, ну який ну, Андрій, блядь? Ні, він не Лузан, він Андрій... Лау. Лау Цзин. Лау Цзин. Є. Це тобі передав дідусь, самурай? Це моя нова тачка, подобається? Ого, 90 літрів, блядь, таке колесо одненьке, класне, блядь. Це моя нова тачка. Подобається. Ігор Кондратюк перезняв тачку на прокачку з екзибітом, і там новий трошки у нього, він в кінці каже. Це моя нова тачка. Подобається? Дивись, у якогось долбойоба номера рисовий король. Райським! Ні, у мене
У мене Райс Рейсінг. Райсінг. Райсінг. Ой, ну це було дуже смішно. Це моя нова тачка, подобається. Рисовий корон. Мені здається, хороший нікнейм кудись тобі. Микол, а тобі не потрібно нікнеймів? Тому що ти такий, як ти є. От ти цим і підкупаєш інших. Тому що ти можеш сидіти і сказати, ти можеш вдома їсти говняну піцу Domino's в тупорилих Apple Watch і запивати моршинською, і кайфувати від життя. Так, да, це так і є. А чого кожен раз він його на час оскарбляє? Чого? Ну поки. Ой, ти хочеш за рахунок когось підвищитись? Знайома ситуація. Микола. Та я жартую. А от реально, Жека. Раз уж ми випили. Я думаю, в який момент це відбудеться? Не, давай, коли останнє вже залишиться. Питання. От диви, ми сидимо тут з тобою, ну окей. Сидимо, і я в якийсь момент кажу, а я масон. Йомахо. СБУ. Йомаха? Йомасон. СБУ. Я професор і ще, короче... Х-менов, це ж ти, да? Я Ксав'єр, блядь. А ще звати мене Пантелеймон. Куліш, ебать. Куліч. Куліч. Як ти на це відреагуєш? Я розумію. Ну, типу, ти розумієш, я перших пару днів це і переваг... Ну, тобто, коли ти починаєш все складати, ти потім думаєш, а як... Це відбулося. Не бездітна мого друга. Ні, до речі, я маю на увазі, до речі, що... Типу, Діметеуш Середа. Ні, я маю на увазі, що... Коротше, що я виправдовуюсь? Так, ну, да, було і було. Слухай, ну я... Я ж з анальним сексом. От давай, от... Це слова проктолога Коляного. Коля після проктолога, було і було. Ну була камера і була, я ж медійна людина. Ви ж знаєте, я така людина, ми з Валіком... Медійна людина. Ми з Валіком познайомилися, я не пам'ятаю, коли. Ми от побачилися, мабуть, через секунду вже чуть ли не обнімалися. Ей, ми дружбани, як того побігли. Тобто я така людинка. А він тобі теж напиздів щось, коли, типу, я в кварталі, блядь. У мене канал. Я тобі ніколи не пиздів. Ніколи. Зі мною ти подкаст робив? Пішов нахуй. Коротка розмова, ні? А хто загадує? А, я загадую. Ага. Там рисовий король. Єбать, як це давно було! ЖК! Мій друг хоче спитати. Ти... Мій реальний друг хоче спитати. ЖК, ти на шалав будеш скидуватися? Але. Єбать, ти довго думав. Це мунтян під грибами. Добрий день. Вас вітає Асоціація стоматологів України. Дуже багато людей не полоскають рот. Дивіться, як це треба робити. Можна, будь ласка? Так, звісно, з ним народження. Як бобріха сосет у бобра? Навіть в день народження, Микола. Ти зрозумів, це людина, яка, ну, черга величезна стоїть і говорить, блін, мені дуже треба, мені дуже треба. Мені важливіше, ніж вам. Як бобріха? Ти, шоколадник, давай просто скажи лакалют. Давай, блядь, ну це... Шоколадник. Шоколадник. Це та людина, яка нам... Якого? Західна Україна, Україна одна, ти що, довбойоб? Шоколадник, що ти, блядь? А? Не гріла, єбани, а? Ні, це вже ти! Тихо. Угольок! Ні, у мене, як у азіата, є право на 3 расизма за випуск. У вас нема жодного. У мене на одне є, я біля тебе сиджу. Наступний раз буде ти, міленіум. До речі, міленіум. Якщо ви не зв'яжетесь, я скажу, що міленіум – хуйня. А що, правда, я вип'ю? Так, ти Микола, блядь, за тебе. Все, загадав. Загадав? To speak? Та там всі такі во. На ці фрезеровщики. І реально так просто. Це перше, що в голову. Я знаю ключик до нього. Там всі такі во.
Ти бачив, ти що ти від сантехніка в нього шутки? Та, блін, ну чисто, ну ж попало, ти бачив, я сміявся. Ну чесно, попало ж. Попало ж, це ж цей польський шляхтич був. Кшиштоф. Кшиштоф попало. О, ти тосне сказав? Микола, ти охуєнний, вітаю. Давай, я готовий! Як не на 20 років від батьків почути, Микола, ти прийомний, вітаємо. Highway to hell! Hi, my name is Way to hell. Highway to hell! Що у Паші грає в Мерседесі? Highway to hell! У Паші Мерседес. А давай оцю, ну, співай, як це там було, Металіка, оце, що Wind of Change. Зараз. Highway to hell! Коханий, я просто знаю, що в мене має бути перший танець з батьком, але не можу підібрати мелодію. Під що з ним танцювати? Highway to hell! Скажи, зіг. Ахуєнно, чесно. Ну пий. Давай, на двох. Давай на двох. Бо я тобі підсказав? Да. А ти мені розкажи. І ми будемо загадувати вдвох. Давай, клас! Ти це мені шоу. Підкажеш, що відповідає. Чувак, це шоу, єбать, ну, я відчуваю. Ну, ще полежіться, давайте, ну. А ти не заздри. Я чесно заздри. Іменіннику... Микола. А ні, ти половину того сьогодні. Микола! Ти кажеш, єбать, там слинка. Це слюна. Микола, ти кажеш половину тоста, а я його закінчую. Давай. Оце перший раз таке бачу. Щоб людина лизала пизду собачу. Да. Пих. Бля, а я ж ото взяла двох мальчиків покрепче і забула повернути 97-му. Вони вже вимахали, єбать, які здорові. Давайте не будемо. Давайте будемо. На порядку денному у нас питання, дорогі конгресмени, звертаюсь до вас. F-16 в Україні передаємо? Давайте не будемо. Давайте будемо. Давайте будемо. Це Орбан, поняв? Якщо ви не передасте F-16, я скажу, що F-16 така хуйня. Я до цього йшов. Це інтеграція довжу. Реально, а що F-16? Вам що? F-16, зв'яжіться зі мною. Єбать. Реально, а що, хтось бачив, що класно F-16 літало? Так у вас літало. Є F-18 і далі. Це ж не на найкраще просять. Дайте просто гарнюньку. А може, давайте тройничок? Давайте не будемо. А давайте будемо. Гномики, там Білосніжка спить. Може, її збудемо? Давайте будемо. Блядь, він з таким ентузіазмом. Я відчув себе гномом. Я відчув себе частиною гнома. А, гномики. Такий самий, у кого стоячий. Може, спить зараз буде. Ворчун, сміюн, драчун. Роман, то було гарно, ми не будемо це приховувати від людей. Я не збираюсь, тому що якщо воно так було, то воно так було. Все, дякую за твою посмішку і інтелект. Так тут не добавиш, не прибавиш. Загадав. До дошки йде. Консерваторію я так і не закінчу. Ну, Роман. Ну, достав тебе з погріба помідори. І вони одразу... Консерваторія. Консерваторія. Помідорники, огурчики. Там яка консерваторія? Вичаю. Це як? Коли на дачі в нього погріб буде, там не вся консервація. Там не буде консерваторія. Мене шию заклинило. Ой-ой-ой-ой.
Тост. Тост. Залишайся таким, як ти є. Бо ця піздатість на 100 із 100. Я згадав. Ви не проти, застібніть блискавку на штанях? Бо в мене вже, ну, аромат цей, аж слинки течуть. Це святе! Ніхіра собі в лаврі БДСМ-кімната. Їбать, пульверизатор нахуй! Це святе! Організація Об'єднаних ООН. Це святе? Це святе! А цей, можна у вас кошика яєчко, тому запиздуєте? Це святе! Може камеру в очко? Це святе! Бля, ну об'єктивно, ну Кріштіану Роналду, ну от що він? Це святе! А, хорош. Ні, Роналд, в нього зараз не найкращі часи, але це класно. Патек Філіп, всім які в нього часи, Касіо чи які? Так, в нього ці ж. Щасливі, щасливі, як в Євразії. Євразія? Та там вам і так пизда. Навіть не пишіть. В разі можете навіть, ну, не цікаво. Ми все бачимо, ми все розуміємо. Я загадав. А правда, що у вас на задньому дворі був білий тигр? Що ти робиш, ну? А, так, а я по пенсійному. О, блядь, заходиш, сука. Блядь, ми що, блядь, пісок замовляли? Бумажку свою соє. А, так, а я по пенсійному. Дуже погано. Ну так ми ж це й чуємо, чаще за все. А я молодий, є сили, гроші, нахуй. Їду в маршрутці, а в мене є все, все життя попереду. А так, а я по пенсійному. Добрий вечір! Сьогодні у нас в гостях людина, яка за 365 гривень абсолютно без грошей в кармані проїхала весь світ і повернулася в Київ. Як вам це вдалося? Так, а я по пенсійному. Євген, дякую тобі. Я тобі, це, пам'ятаєшся, котик лапку вмочив красною чернилою і красиво написав: Коля, будь щасливий. Дуже уєбать, красиво. Загадав. Добрий вечір, Олександр. Я зберігаю режим тиші. Ди нахуй. Я зберігаю режим тиші. 23.01. Ну давай вже посвірлим, блядь. Я зберігаю режим тиші. На тобі 2000. Я зберігаю режим тиші. А хто такого, ну, підлого шептуна пустив? Я думаю, той фланг, бо нам, ти не щось чуєш? Ні. Там той фланг десь. Я зберігаю режим тиші. А, Андрю. Я думав, ти Коля одразу виправдовуватись. Я думаю, це той фланг, бо в нас щось нічого. Ні, це точно там, це там. То або Рома, або Жиганович. Це точно не я. Блін, ну я ж в день народження пернув тут. Капець. Бери, Андрюк, тобі. Бля. Ну це був роз'єб, якби пернув хтось, ні? Хоче якщо хтось роз'єб? Хоче, от зараз можна. Тост. За своєчасність. Є готово. Правда, що за старим корейським звичаєм спочатку п'єш, потім тост, правда? Бажання виконано. Пісюн смоктано. Бажання виконано. Стань корейцем. Бажання виконано. Сірі, йди нахуй.
бажання виконано. Просто синій тіп лежить на кроваті і телефон. Привіт, Сірі. Господи, господи, хочу зніматися не в чорно-білих відео. Бажання виконано. До хіра відосів в тіктоці всі кольорові, блядь. До речі, люди... А давайте його, блядь, випуски чорно-білим хуйню. І мікрофончик, блядь. Хмаринку хай до спадає. Всі зараз сміються, і наш монтажер Валік. Ну це як некролог уже б виглядало. Микола. А, тост треба сказати знову якийсь, да? Щось коротке. Ну, щось коротке. Ти пісю. Ага. Ще коротше, ти хуй. Ти розрив, правда. Дякую. Микола, ти талант. Дякую. Микола розрив дякую. Талант. Дуже дякую. Є. А можна їбальничок свій? Хоп. Перестаньте, буде, коли буде. Актори, актори, що мама хохотала, а коли буде смішно? Перестаньте, буде, коли буде. Заїбали зі своїм, коли контрнаступ, коли контрнаступ. Перестаньте, буде, коли буде. Вибачаюсь, Євген, ну ми тут всі оргію зібрались, коли вже буде ерекція у вас? Перестаньте, буде, коли буде. Доброго дня, у нас затримка вже 8 місяців, у жінки пузо якесь велике. Коли місячне буде? Я розумів, ну я не... Перестаньте. Коли місяць? Коли буде. А коли буде місяць? Така повага до жінки, у жінки пузо єбать. Я думав, запустила себе, поняв? Думав, потерплю ще. Перестань. Валік, ти сексист. До гінеколога сексист. Довбойоб прийшов. Ти сексист. Ні. Тост. А тост? Тост, Валік, за сексизм твій тост, як ти любиш. Давай. Я думаю, що це... Скажи щось. Мушкетера кличуть. А тост? А тост? А тост? Полтос? Полтос? І закусіть. Щось сексистське, щоб на мій дер тебе закенселили. Я думаю, що... Файно сказав! Стільки сексизму в цьому? Піздець. В мене в голові немає сексизму. Поняв. Як в тебе в голові немає думок про неуспіх, про маленький пісюн. Да, все чуждо. Про відсутність грошей. Да, у Миколи в голові думки тільки про великий пісюн. Хоч би, хоч би. Скажи прикметник. Прикметник. Не ти. Скажи прикметник. Великий. А скажи дієслово. Скажіть тост замість нього. Власне, я не вмію тости говорити. Це ти людина хороша. Що, ти загадаєш, напевно? Угу. О, є. Щас. Відміниця. Пососеш? Я в ахуї. Давай. Ні, ви не думаєте, що він щось придумав? Йому повідомлення, поздоровлення прийшло на годинник, він прочитав його. Телефон вібрує весь випуск. Да. Прощай, циганка сєра. Мені здається, я в ідеальній формі. Вау, ти в шарі? Мені здається, я в ідеальній формі. Скажіть, а це ви жінку від'їбашили? І знаєш, мені здається, я в ідеальній формі. Тримай. Сука. Чувак, я це бачу, я вже бачу. Тіп із Інстаграма. Чувак, я вже бачу, як мене Ема кличе на інтерв'ю. Ема. Ой, давай погрустимо. Оця дівчина по фемінізму і просто... Назвати її оця дівчина по фемінізму – це, блядь, найбільший сексизм. Так ні, ну я хотів вам пояснити, щоб ви зрозуміли одразу на сезоні. О, Ема Антонюк, позвіть Миколу на інтерв'ю, будь ласка. Покличте мене, поговоримо, я буду об'єктивним. Ні, там просто, я дуже чекаю цього розговору, коли, ну це розмова, коли... Тобто ти вважаєш, що бити вагітну жінку в пузо – це смішно.
Да. Просто... Ну, в рамках ДЗК, можливо. Просто дуже короткий випуск. Да. Роман, Ема, це... чистий, чистий п'є. Чистий п'ю, Микола, за тебе. Нехай кожен літній вечір світить тобі променем і всі церковні строки за твоє здоров'я. Вау. Та й розлили просто. Бля, мене наче святою водою так хуянули. Ми просто один розлили. Один, прикинь. А можна нам долити один? Два, долити чистих, чисто по приколу. Все, загадав, загадав, загадав. Загадай. А, загадай. І, ні, я не хочу носити сандалі. Твій дід носив сандалі. Ні, я не хочу носити сандалі. Роман, а ти хочеш сексу? Ні, я не хочу носити сандалі. Роман, будь ласка, день народження! Ти заслугував! Ти заслугував щось, повеселись мене. Роман, 40-річчям тебе. Ні, я не хочу носити сандалі. Нахуя сі в Древньому Римі забастовка. Ні, я не хочу на це. Це, блядь, воно мене сковує, блядь. Я не відчуваю себе вільним, всі ноги в шкірі. Одразу вибачте, у стародавньому Римі. Я там трошки... Будь ласка, римля... стародавні римляни, не ображайтеся, якщо... О, начинаю. Стос, отак і кажи, так і кажи. Я охуєнний. Сука, яка п'яна риба. Ну я радий, знаєш чому? Що ви підтягуєтесь до моєї охуєнності, і ми, типу, дорівнюємо один одного. Це круто. Дякую, що це мені в очі сказав. Ні, ладно. Просто, щоб у нас все було гарно. І перемога була поскоріше. Отак. Хуя се, блядь. Кого піздіть? З ним народження, Микола. Давно не пив, я зараз просто займаюся спортом. Рідко п'ю, і коли я п'ю, то йо-о-хо-хо. Микола! Підійди ближче! Це ми, твої глисти. Якщо я вже б'ю, то людина не встає. А що ти, відпиздив того сплячого чоловіка? Якщо я вже б'ю, то людинка не встає. Блискавка блискавці хвалиться. Якщо є влучання, там пецда. Бля, а я знаю що, а я отака з'явлюсь, а через 3 секунди звук. Отака я. Таке чисто близько. Раз, а клас. Потім вже. От ви мені назвіть хоч якесь шоу в світі, яке б змогло придумати гарний жарт на таку хуйню, що я загадав. Ніхто про блискавку, це треба отак от копнуть. Це Роман, це ми все для вас. І Джиммі Кіммел такий дивиться зараз, таку, їбать. Джиммі хто? Верблюд, блядь. А, то Кемо. Це, я... Микола, тобі заздрять всі блискавки, бо вони два рази в одне місце не влучають, а ти завжди в яблучко. На-на. Загадав? Да, так. Мені щось здається, що ви, ну, дуже корумпований. Ця картина про сьогодення. А от там ви кажете... Картина маслом, і ви Яготинським намалювали. Що це, блядь, таке? Ця картина про сьогодення. А от ти дивишся на цю картину, дівчина з персиками, ну, що? Ця картина про сьогодення. Вау! Це ж автопортрет Миколи Зорянова, хлопчик з персиками в сраці. Це картина про сьогодення. Ой, автор тут. З якими словами Пінчуку насрали під дверима будинку? Це картина про сьогодення. Ось бурят в Україні. Це картина про сьогодення. Бурят в Україні, блядь. Ні, чувак, я подивився, як він рамки очерчав. І там, ні, бурят в Україні, і там такий бурят. Це Монг, знаєш, оце картина. Ніхуя собі унитаз. За людей. Всіх людей, які мають честь і радість поглядати на Миколу. Microsoft Office установив, а мені там кажуть Times New Roman. Це якось до тебе має відношення? Ще два слова, я вкушу. Киється.
киця, киця. Ще два слова, я вкушу. Тут такий тортик, ну, пічоночний, а з кремом, яким солодким. Ще два слова, я вкушу. Пічоночний, солодкий тортик. О, Андрій, випиєш, по-перше, випиєш. Чисто. Ти його туди поклав, ти його... Я не знаю. Може, не пий. Глянь на себе. Микола, за чоловіче обійми, щоб в твоєму житті їх було побільше. Хотілося би, блін. Щось веселе, щось крейзі. Крейзі, крейзі, right now. А йдемо чоловіками в баню. О, в мене було перший раз. Ти переспав з кореянкою? О, в мене було перший раз. Як там харакірі прийшло? Ого, в мене було перший раз. Ого. То ти кажеш, Андрійч, то ти кажеш, бо ти вже 4 роки в Україні, сьогодні вилочкою їв перший раз, так? Ого, в мене було перший раз. Андрюх. О, в мене було перший раз! Я вибачаюсь перед тим рядом. Це... я, блядь! Ні. Тут до чого? Валік! Да, тебе зачепило найбільше, я вибачаю. Ти наче отак от подивився на мене. Смішно, що там дівчата отакі, і єдиний мужик сидить, і такий, нормальний. Нормальний прикол, пацан. Нормально. Камера стерчить, хтось бачив? Чи? Микола, наче, мені здалося, наче він такий вже метр гумору, через 20 років до нього приходить. Микола Андрійович, а можна, цьому? Будь ласка? Ладно. Коронний сир. Коронний жарт. В який момент ви зрозуміли, що ви на п'єдесталі? Я пам'ятаю, на своє день народження. Микола. Збонарашив натовп. Микола Сракогола. Ось воно, да? Це якби... Ладно. Це якби, Коля, тік-ток. Це тік-ток. Щоб у вас... Якщо би була капілочка, то тільки з багатьма грошима, і вона була тільки ваша. Я подивився, я б туди реально шланг би з камерою засунув. Реально, таке бажання є. Що ти, жопік? Да. Значить так, нам ваш виступ не дуже сильно сподобався, почне Кондратюк. А може сьогодні до мене? Прикинь, він такий. Звісно, співаєш, як хуйня, но... Діалог магніта і металічного предмета. На рівні з блискавкою. Охуєнно. А може сьогодні до мене? Марія Івановна, а що нам на ДЗ? А може сьогодні до мене? Любимий прикол бомжей. А може цей? Сьогодні до мене? Ну, ні, давайте напряжемось. Ще напряжемось. Боже, ви хочете інший домен, інший інтернет-адрес? Ну. А може сьогодні до мене? Вау! Ну, да, я теж так думаю. Ні, я напрягся, бач, толку. Після жопи він уже не сміється, а оцінює, як метр жартів. О, це було цікаво. До кого доїбемося? Та ласка. Ну, прикинь, хоч раз така відповідь. А може сьогодні до мене? Ти що, долбайоб? Твоє. Валь. Я тост не сказав. Микола, ти любімка. Ти найкраща людина в світі. Ти молодець. Ти супер. Ти такий прикольний. Валік, а можеш все це йому в сраку говорити? От як він... Ти хочеш?
Не хочеш? Якщо захочеш, ти мені скажеш. Добре, добре. Головна відповідь на 29 років Миколі. Це головне шоу країни. І сьогодні до нас прийшов Валентин Міхеєнко показати свій талант. Неймовірна лактація. Так, Валентин, вам слово. Клас. Окрім лактації, у Валентина ще один талант. Дуйте в горне, ворог рухається на нас. Щось у мене двері скриплять. А натякни без слів, де ти собі хочеш пірсінг зробити? Пара-пара-па. А з яким звуком тобі перший раз пірдак пробивало? Я чую, бабуся йде. Ну що ж, Микола, вітаємо, колоноскопія завершилась. У мене, ну, дуже схоже. Тепер можна розслабитись. Ну, поки я п'яний, можна я розкажу? Конечно! Мені, значить, засовують цю камеру, а вона якось, якби, ну... А воно холодне? Вона, якби, провокує. Я йому кажу, мені здається, я зараз на неї насру, вибачте. Він каже, ні, це, типа, такий рефлекс, типу, умовний. Я кажу, ні-ні-ні, ну я відчуваю. Повірте, не рефлекс. І він каже, да я по камері бачу, у вас там все чисто. А він що, по тебе працює, блядь? Все чисто, можемо заходити. Все чисто. Він каже, і вони з пальчиками таким в жопку. Він каже, там нічого не надвигається, я бачу. Я кажу, то там в мене різко буває, я відчуваю, що... Вже хмариться, вже. Щось не те, щось не те. Ну що, таке було моє день народження. Микола, я хочу, щоб кожна історія, яка відбувалася в твоєму житті, була, ну, потім весела. От щоб кожна історія, яка відбувалася... Якщо це анус в камері. Ой, камера в анус. Камера в анус. Ні, анус. Сьогодні був анус в камері. Микола, за тебе. Дякую, що ти є. Дякуємо усім підписникам за 4 роки кайфу, за цей день народження, яке ми святкуємо разом з вами. З днем народження, Микола, з днем народження вас. А що я тягнусь? І ще раз, дуже важливо, ми так трошки, звісно, похуліганили, але задонатили, і ви, будь ласка, теж донатьте, бо так. Це дуже треба. І найкращий подарунок сьогодні для нас буде підписка на канал. Підпишіться на канал, на і два ми канали, будемо... ще лайф на житті. Лайф теж запишу. Коментар ще можна. Вітання з днем народження. Лайк, коментар. Це на Жені Юновича підпишіться. І ще у Євгена виходить шоу. Він мене шепнув на вушко через вушко. Так, да, виходить. Ну і у вас день народження, мені якось аж ніякого, що... А я сам запитав. Я на день народження, типу, у а вас... А коли вийде? Якого травня? 4 травня. Під відео буде випуск. Під відео, перший випуск шоу Євгена Яновича. Підтримайте його, підтримайте нас коментарем, лайком, підтримайте Євгена коментарем, лайком. Всіх підтримайте, давайте підтримайте одного, бо ми класна країна, класні люди. Дякую. Дякуємо вам! Це було «Дезикарне виживання»!